Сюжети про те, як воно круто бути вправним скейтером, усі ми бачили не раз. Те, що у початківців після таких сюжетів складається враження, що досягти високих результатів можна відносно швидко та легко, як на мене, пояснюється виключно вправністю їх героїв, кожен з яких має за плечима багато років спроб і помилок. Наш герой не такий. 8 років тому він навчився непогано триматися на скейті. Однак відтоді, як запевняє, 8 років не їздив узагалі. З певним часом просто з'явився, напевно, якийсь страх і просто якось навичок трішки втратився. Потрібен час для того, аби все набути заново. Але от раніше, наприклад, в мене не було там навчання в університеті, не було роботи і так далі. Тому треба для цього виділяти якийсь певний час. Але сам для себе я катаю по вихідних, там просто виходжу собі в центр, їжджу, тому що це класно, це кайфово просто. Ти в формі завжди себе тримаєш. Якщо ви дивитеся на проїжджаючих мимо скейтерів і вам видається, що це дуже легко так от їздити, то, ну, поспішаю вас розчарувати. Тут навіть просто встояти на скейті одразу не вийде. Наш герой розповідає, що коли навчався, то більш-менш їздити без усіляких трюків у нього почало вдаватися десь через тиждень наполегливих тренувань. Я спочатку пробував встати, в мене не виходило, ви самі бачили, ну зараз спробую, можливо, вже хоча б стану. От бачите, навіть їду трішки. Головне повірити, що це, в принципі, реально, бо перший раз я, чесно скажу, вірив не до кінця. Наступного етапу доведеться почекати трішечки довше. Можна почати їхати любим чином, не знаю, можна просто кинути скейт. Там я на нього стрибнув. Вони продають. От так одразу. Можна іншим чином, я не знаю, можна ось так. Може стати, а потім ногою якось. І таке буває. І ще кілька років тому екстремальні майданчики для Рівного були чимось дивовижним. Тепер же наша молодь має у своєму розпорядженні і скейт-парк, і памп-трек, і такий от пул, в якому ми знаходимося. Починаючи екстремали, запевняють, що він найбільш придатний для тих, хто тільки робить перші кроки в екстремальних видах спорту. Це ж американська за така двіжуха, так, і в них в домах так, там різні були басейни і так далі. Вони просто спускали воду собі і катали. Там Тоні Хоук і так далі, там всякі відомі скейтбордисти. Ось то в них така була фішка. А тут вже зараз більш все по-сучасному, більш доступніше. Я знаходжуся на території Рівненського скейт-парку. Напевно, він не дарма так називається, оскільки екстремали, яких я сьогодні тут зустрів, одностайні. Починати навчатися у скейт-парку значно легше, аніж у пулі, де ми були перед цим. Кажуть, це через те, що під колесами відчуваєш не бетон, як там, а дерево. А на нього падати трішечки м'якше. Дякую.
Де крутіше кататися, на скейті, у парку чи на пулі – питання відкрите. Втім, особисто мене під час зйомок вразило те, що і там, вже у першій половині дня ми застали юних любителів катання на дошці. Це значить, що робота тих, хто будував обидва об'єкти, виявилася немарною, а ще свідчить про те, що здоровий спосіб життя серед сучасної молоді стає все популярнішим. Люди поділяються на дві категорії. Це люди, які живуть страхом, ну і люди, які борються з якимось страхом. Ну, для мене оця от дека, оця от доска, напевно, був якийсь страх. І от що з ним робити, я вирішив його якось боротися з ним. Добре, що ця дека в мене тоді з'явилася, тому що я вберігся від багатьох якихось фігових звичок, таких там алкоголь і так далі. У мене була оця штука, я знаю, виходив зранку там і до вечора, я просто приходив, падав на ліжко і засинав.